Притулок потрапив в повну ізоляцію на другий день після початку повномасштабного вторгнення. І ми опинилися вже в окупації наше село і притулок десь всередині, біля середини березня. Коли ми знали, що зайшли сюди російські війська, що вони тут вже встановили 3 блокпости. Я якраз ходила по селам, шукала їжу для наших тварин, бо вже не було в нашому селі їжі, не було, вже магазини були закриті. Мені прийшлося переходити через 2 контрольних пункти. Спочатку це було дуже моторошно. Перший раз це зовсім було жахливо, тому що вони, коли побачили, що я і ще одна дівчина йде до них, то вони наставили на нас зброю. І таке враження було, що ми зараз ще трохи зробимо кілька кроків і по нас почнуть стріляти. Вони почали розпитувати, хто ми, чого ми сюди йдемо. Я сказала, що в мене найбільший притулок в Україні, 3,5 тисячі тварин. І мені потрібно знати, що я можу робити, так, і що не можу робити. І я одразу сказала, що мені потрібен хтось із головних персонажів, так, хтось із старших, командир чи хто, бо мені треба розуміти ситуацію. Я йому казала, що як ви собі хочете, але я і моя керуюча, ми будемо їздити через вас, ми будемо ходити через вас декілька разів на день. Подобається вам це чи ні, тому що в нас дуже багато тварин і вони не можуть бути голодними. В вашому полю зору наш бусик, який фронтовий, яким ми в окупацію їздили, шукали корма. Які проїжджали через російські блокпости. Вони, не танк, але вони боялися його. Ми виїжджали в Димир. Бо тут по місцю ми вже вибрали все, що могли. Там знайшли м'ясо, були рефрижератори з м'ясом, не було електрики, м'ясо портилося, нам його давали. Шукали крупи на якихось складах, ми їздили через блокпости, питали, навіть у росіян питали, у людей питали. І люди ставилися якось з розумінням, що дійсно собаки, що тут дуже багато собак. Якщо вони голодні, якщо вони мруть, це дуже неприємно. Було страшно, але виходу не було, був вибір. І коли кожен день ти бачиш оце, якось десь береться та хоробрість і йде вперед. Дуже було страшно, коли вони забігли у притулок. Якраз я йшла з іншого села, і до мене прибіг охоронець наш і сказав, що Олександра Вікторівна, росіяни зайшли на територію притулку, щось треба робити. Тут були всі в шоці. Просто були дуже налякані всі. В притулку стояла мертва тиша. І я не розуміла, я думала, що всіх розстріляли. І навіть коли я вже практично бігла сюди, то мене зупинили пару людей і сказали, що Олександра Вікторівна, що там вас, що розстріляли собак? Я кажу, начебто ні. А вони кажуть, але вони мовчать, такого ж не буває. І я вже собі малювала жахливі картини, але я побачила, що люди вийшли до мене, і я тоді вже стала розпитувати. Їх просто поставили всіх в одну лінію, телефони
Їх взяли, розложили під ногами і просто прострелили автоматом всі телефони. Не знаю чому, але вони не розстріляли наших собак. І ми були дуже здивовані тим, що наші собаки просто мовчать. Мені здається, що це їх і врятувало. Тому що мені потім вже розказували, що коли вони йшли, росіяни, коли йшли по селам, і де вони чули гавкіт собак, вони часто кидали туди гранату просто в двір. Це наш малюк, який дуже лякався цих всіх вибухів, ракет, і він ледве не помер, він постійно був на таблетках заспокійливих, і ми дуже за нього переживали, бо це наш найстаріший пес, і дуже переживали, щоб він пережив цю ситуацію. Ось такі чудові вольєри ми почали будувати завдяки допомозі людей, які привозили корми, які нам надавали фінансову допомогу. І такі просторі, дуже хороші вольєри тепер в них є. Вони дуже раді цим вольєрам. Раніше ці собаки, хоча прекрасна собака, жила в такому вольєрі, в старому, напівзруйнованому вольєрі. І в окупацію такі вольєри в нас зовсім вже перестали існувати практично, тому що собаки просто гризли цю сітку, розривали її. Ось бачите, розривали цю сітку і вилізали, намагалися втекти. І думали, що вони таким чином не будуть чути цього кошмару. Це в нас кухня. Тут ми готуємо їжу. Будь ласка. Тут у нас отакі печі, на яких ми варимо кашу, на яких ми варимо бульйони, м'ясо. Бо в нас половина тварин на натуральній їжі, а половина на кормах. Ну а коли були в окупації, то, звичайно, постійно ми були, тільки варили все, що змогли. В мене не було кормів, в мене не було їжі для тварин. І я кожен день думала, що я можу просто прийти в притулок, і там будуть просто на моїх очах вмирати мої тварини. Саме погане було, що з кожним днем ставало все тяжче здобувати їм їжу. Якщо на початку мені вдавалося там макарони, крупи якісь купувати, потім це вже пішла кукурудза ціла, пшениця ціла, там овес і таке інше. Таке ж диво, саме таке велике, що наш притулок залишився, що наші тварини не померли від голоду. Бо десь через неділю війни я вже не могла на них дивитися. Ви знаєте, врятувало тільки тих собак, які були дуже товсті перед війною. То вони просто вийшли з окупації просто в нормальному такому стані. Ну а ті, хто в нормальному стані був, то, звичайно, просто вийшов скелетами, просто живі скелетами. Емоційно дуже важко. Приходити особливо дивитися в очі цих нещасних собак, які сидять в клітках, голодні. Вони, во-первых, дуже похудали, одні кістки, каркаси були. Вспоминати все, звісно, важко, але вже, слава Богу. І люди приходять до нас, а то ніхто не міг до нас ні приїхати, ні прийти, нічого. Ще було дуже тяжко, що я не могла ніяк зв'язатися з моїми рідними, з моїм сином, з моїми подругами, з моєю помічницею, яка була в Києві і яка організовувала
намагалася організувати і зелений коридор, і якусь допомогу нам. От, багато людей писало, я потім, як ми вийшли з окупації, як я вже могла дзвонити і спілкуватися з людьми, то я вже тоді побачила, ви знаєте, мене це дуже розчулило, оскільки людей писали слова підтримки, питалися, як можна допомогти. І ви знаєте, це настільки мене вразило, тому що це зігрівало просто душу, це надавало якісь сили. Після окупації я дуже була вдячна людям, бо ось ці всі люди, які писали нам до того, і які потім вже приєднувалися, вони приїжджали, вони передавали корма, вони надсилали гроші на наш рахунок. І ми нарешті змогли нормально кормити наших тварин. А зараз ми максимально працюємо над влаштуванням наших котиків і собачок, прилаштовуємо їх у сім'ї. Звичайно, процент тварин, які йдуть по домівкам, впав, тому що в країні війна. Але ми не втрачаємо нашого оптимізму, надії. І я думаю, що якщо ми пережили цю страшну окупацію, цей голод, ці страхи, то я сподіваюся, що в нас вистачить сил на те, щоб їх влаштовувати і робити притулок все краще.